Suntem eu, să ne înădea? Nu, dar așa suntem. Pentru mine un odăit o cănință, să vă cuță, le vedem. Da, orice dnitikate, da, orice slухати батьків, и лучше где-то возле дома. І нікуди лучше не біжати. Заплаканий, голодний і переляканий. Таким знайшли у лісі на Київщині дворічного Богдана. Історія зникнення дитини і пошуки розлетілась усією Україною. Кожен у соцмережах слідкував за повідомленнями поліції, активістів, волонтерів, рятувальників. Чи є такий успіх? Чи знайшли хлопчика? А він 15 годин був сам у лісі. Ця історія, на щастя, закінчилась хеппі-ендом. І малюк знову вдома. Але на сьогодні ще 19 дітей досі перебуває у розшуку. Це дані Міністерства внутрішніх справ. За інформацією Всеукраїнської громадської організації «Магнолія», таких дітей – 32. Губляться або ж зникають діти кожного дня. Лише за перші три місяці 2021 року на 102 надійшло 2709 таких повідомлень. 25 травня – це день, коли ці цифри варто озвучувати голосно і нагадувати, що дитячі долі у руках дорослих, що зникнення дітей – це проблема, про яку слід пам'ятати. А тому і символ Міжнародного дня зниклих дітей – незабудка. В Україні щодня фіксують зникнення дітей безвісти. Такі повідомлення надходять на лінію 102, такі повідомлення надходять на нашу гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116-00. Встановити місце знаходження дитини вдається протягом доби чи навіть протягом кількох годин. Але ж, на жаль, є й такі ситуації, коли пошуки тривають значно довше. Найголовніше – це якомога швидше повернути дитину в безпеку. Це може допомогти, в цьому може кожен. І для цього достатньо слідкувати за новинами служби розшуку дітей. Можна просто підписатися на наші сторінки в соціальних мережах. Служба розшуку дітей працює ще з 2001 року. А з 2014 в Україні завдяки Всеукраїнській громадській організації «Магнолія» запрацювала безкоштовна гаряча лінія 116-00. Ситуація зі зниклими дітьми в Україні, яка є зараз і яка була наприкінці 90-х або на початку нульових, це абсолютно дві різні ситуації. Все помінялося радикально, однак все одно діти час від часу зникають. І проблеми не дуже помінялися, через що зникають діти. Саме тому без служби не обійтися і зараз. На сьогодні, звісно, додалась і проблема пандемії. Зараз, на жаль, дуже багато сімей внаслідок карантину, вони опинилися в складних життєвих обставинах. Кількість сімей таких збільшилася через те, що багато хто втратив роботу. І, звісно, цей весь емоційний накал, який відбувається, це все теж може призводити і до втечі, до більш більш жахливих, трагічних вчинків. Як приклад, трагічна історія 15-річного Дениса, який утік із дому, аби покінчити з життям. Адже мав тяжку долю і не зміг перенести смерть своїх прийомних батьків від COVID-19. Тож 25 травня – це привід нагадати усім, що слід дбати про дітей. Намагатись бути не лише батьками для них, а й друзями. Що саме дорослі несуть відповідальність за життя і безпеку малюків та підлітків. Що вони потребують тепла і любові абсолютно кожного дня.